Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. За два останні тижні в Тернополі щодня від дифтерії вакцинують понад 200 людей. Про це повідомила медична директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар. За її словами, в місті є 9 пунктів, де можна зробити це щеплення. В одному з них побувала наша знімальна група. Це центр первинної медико-санітарної допомоги на вулиці Князя Острозького в Тернополі. Тернополянка Тетяна Ковальчук разом з чоловіком прийшли у пункт щеплення вакцинуватися від дифтерії. Вакцину вводить медична сестра Марія Кулява. Мені передзвонила наша медсестричка, сімейний лікар, і сказала, що мені 46 років і пора вакцинуватися. Ну, я як законопослушна, прийшли з чоловіком і от зробили собі прививки. Ну, ми так завжди, ми прививаємося завжди. Коли нам лікар говорить, то ми приходимо. Медична сестра Марія Кулява розповіла, як почуваються люди після щеплення. Ці люди, які в нас щепляться, ну, не було що скарг, скільки ми людей не пощепили, скарг не було. Що якась чи підняття температури, чи місцева реакція, то було. Ніби вакцина переносяться нормально. Медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар повідомила, скільки людей вакцинується від дифтерії щодня. Якщо подивитися на останні буквально два тижні, то дуже велика кількість. Ми кожного дня вакцинуємо, ну, як мінімум по 200-300 чоловік, тому що дуже активно і масово пішли люди. Спонукає до цього, очевидно, ті зареєстровані захворювання, три випадки по Україні. Ажіотаж, можна сказати, що почався, тому що не тільки по запрошенню, а й самостійно дуже багато приходять люди, щоб провакцинуватися. Обов'язково треба прийти до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар має оглянути, визначити стан здоров'я пацієнта, тому що є тимчасові протипокази, тобто, наприклад, гострі захворювання вже не можна робити, треба зачекати тиждень чи другий, поки людина перехворіє, і після того, коли вже в ремісії або коли видужала, то тоді ми робимо щеплення. Експерт з питань епідеміології області Марія Павелєва каже, вакцина проти дифтерії, яку отримала область, сертифікована і безпечна. Область забезпечена в достатній кількість вакцинами проти дифтерії, зокрема для щеплення дорослого населення, починаючи з 16 років. Вакцини є достатньо, вона є сертифікована, перевірена, безпечна. Начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук розповідає, в області є 8 ампул антитоксину дифтерії. Це сироватка для лікування хворих на дифтерію. У нас є сироватка, яка вводиться після того, як хворий захворів. Загалом до 4 чоловікам вистачати буде саме такого препарату. На рівні України ми маємо таку ж велику кількість таких препаратів, деякі розподілені по областях. Якщо буде така потреба, будь-яка область надає саме, тому що немає потреби тримати таку велику кількість таких препаратів, тому що вони дорогі і вони мають відповідний термін зберігання. Анжела Шова, Ірина Терлюк, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині з початку року проти дифтерії щепилися 37,5 тисяч осіб із майже 55 тисяч 250, які підлягають вакцинації. З майже 8 500 дітей віком до року, які підлягають вакцинації, лікарі щепили 5 800. Про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павелєва. Загалом за 2019 рік зафіксували 20 випадків дифтерії, 18 з них зареєстрували в жовтні. Такі дані оприлюднив Центр громадського здоров'я. Сьогодні відбудеться фінал зональних змагань міського етапу всеукраїнського турніру «Олімпійське лелечення». Змагання розпочнуться у 26-й школі Тернополя. Учасники – учні 5-8 класів із 8 шкіл. У програмі – легкоатлетичні естафети, вікторина та волейбол, розповіла співорганізаторка змагань Галина Федорович. Ми відібрали завдяки зональним змаганням 8 найкращих команд Тернополя. Власне, це з різних мікрорайонів. З таблицею можна ознайомитися на сторінці Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення у Фейсбуці, де можете побачити, за кого вболівати. Власне, сьогодні на фінальних змаганнях, де ми відберемо дві найкращих команди, дві найсильніші, які змагатимуться в естафетах, а також в вікторині і додаткових локаціях, які ми підготували для них, щоб було цікаво і яскраво на наших заходах.
Олімпійське лелечення проводять в Україні з 2011 року. Ініціатором є Національний олімпійський комітет України. Змагання відбуваються в 4 етапи – загальношкільний, районний, обласний та всеукраїнський. Минулого року в змаганнях участь взяли більше 200 тисяч дітей з Тернопільщини. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.